Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Ви знаєте, декілька разів виїжджаю в райони, провожу там прийом, і звертаються до мене багато громадян і кажуть, що вже дві сесії підряд перестала наша державна телерадіокомпанія «Отава» транслювати наше засідання сесії. Ви знаєте, я чогось думав, що людям це може не так важливо дивитись, що ми тут дві чи три години про що розмовляємо, але я помилявся. І тому в мене буде таке прохання до керівництва державної телерадіокомпанії. Я читав звернення від громадськості, читав, яку відповідь надав директор цієї компанії. Він образився на нас за те, що ми, коли формували бюджет, не дали йому 2 мільйони гривень на трансляцію засідань. Тому вважаю, що такі образи повинні відійти в сторону. Все-таки те, як ми тут працюємо, які питання ми тут розглядаємо, є вкрай важливі. І громадськість нашої області має право почути наше ставлення і до питань по видобутку газу чи нафти. І наступна сесія дуже важлива, там порядка 30 питань, там і бюджет, і звіт голови Полтавської держадміністрації, і кожне питання, яке заслуговує на увагу громадськості всієї нашої області. Тому звертаюся до телерадіокомпанії, все-таки виникне можливість. Я б ще не зрозумів, якщо, знаєте, нема коштів транслювати засідання Полтавської обласної ради, сесії, і дивишся їхній екран, і там нема нічого, але ж трансляція йде. Вони знаходять можливість транслювати інші передачі, чи фільми, чи таке інше. Тому вважаю це надуманим, цю причину. Звертаюся до державної телерадіокомпанії, звертаюся до голови Полтавської держадміністрації, що ми теж впливу на цю організацію. Ми їм дали досить гарне приміщення в орендному центрі міста. Вони за це нічого не платять. Тому вважаю, що вони все-таки можуть знайти можливість один раз в квартал транслювати засідання Полтавської обласної ради.